Моє шанування, ви на YouTube-каналі Львів Медіа. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Сьогодні у нас гість в студії Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, політолог та історик. Моє шанування, слава Україні! Героям слава, добрий день, радий вас вітати у Львові. Дякую, що зайшли до нас в студію. І, пане Євгене, ну дивіться, 10-й день Курського прориву. Можемо казати, що 10-й день хаосу на Росії? Безладу точно. Хаос – це якби наші війська вже б стояли біля воріт Кремля. Але давайте будемо на це дивитися тверезо і розуміти, що це такий момент, коли, в принципі, нам треба тверезо дивитися і зважувати за і проти. Ви знаєте, я сьогодні написав пост в Фейсбуці про те, що коли починаєш говорити про успіхи на Курщині, зразу згадується Покровськ. Я розумію, що на Донбасі ситуація складна, навіть надзвичайно складна. Я не військовий експерт і хочу в такий спосіб вступити в дискусію, в тому числі зі своїми читачами, підписниками. А давайте ми уявимо, а якби Курська не було? Навряд чи росіяни би відмовилися від задуму окупувати повністю Донецьку область і тиснути на той самий Покровськ. Це перше. Ну, я так думаю. Це очевидно. Тобто, якщо теза про те, що це потужний логістичний центр і перехрестя кількох шляхів, вона існує, і вона, так би мовити, вже стала доступною обивателю, то, значить, це реальність. Але в чому перевага ситуації в Курській області для України, як на мою думку, не військово? По-перше, Україна почала бойові дії на території ядерної держави. Це історична подія, реально історична подія. Навіть якби туди зайшла рота українських військових, це була б історична подія. Але діяти в такий спосіб і розширювати свою присутність, це означає демонструвати все більше і більше кремлівську безпорадність. Це має психологічний ефект і політичний ефект. Я впевнений, що Захід і Китай, і Індія, і інші світові актори, вони теж за цим спостерігають і роблять висновки. Звичайно, нам би хотілося, щоб висновки були тут і зараз. І щоб Росія зупинила наступ Донецькій області, перекинула туди війська в Курську область, звідти б наші, можливо, б відступили, повернулися б статус-кво, а потім би знову повернулися російські війська на Покровськ. Так буває лише в кіно чи в книжках. Ми перебуваємо в реалії. Тобто Росія діє в спосіб, коли вона не шкодує своїх вояків, вважаючи їх гарматним м'ясом. Україна цього собі дозволити не може навіть з прагматичних причин. Тому що ми поступаємось Росії за всіма показниками, включаючи кількість людей і матеріально-технічне забезпечення, і кількість боєприпасів. Це все невеликий секрет. Ми можемо переважати лише за рахунок розуму, хитрощів і морально-вольових якостей. Ну, тут бачите, New York Times написав про те, що Україна вийшла з полону обмежень Заходу і почала вести війну по-своєму. Що, в принципі, показує те, що ми можемо, і як показує практика, знаємо, як вести війну хитро, тому що навіть були попередні матеріали про те, що цей наступ на Курську область, ну, там, дізнавалися виконавці ледь не за добу. Так, я думаю, що Захід не був поінформований, щонайменше повною мірою не був поінформований про задум українських військ. Тобто про задум українського командування. Я думаю, що це інформація про всю операцію, вона була дуже вузькою. Ну, тобто вузького доступу буквально одиниці знали про те, що планується. На вашу думку, те, що зараз Росія не може стабілізувати ситуацію в Курській області,
це все-таки, що вони прогавили дані розвідки, чи недооцінили Україну як противника? Я думаю, що присутні і перший, і другий компонент, і те, що росіяни елементарно не готові до такого розвитку подій. Вони просто не можуть діяти в такий спосіб. Тобто вони не спроможні битися. Ну, дивіться, днями спецпризначенці СБУ захопили цілий ротний опорний пункт з цілим гарнізоном, ротою російських військових, у яких були і боєприпаси, і все, але вони вирішили здатися. Чому? Ну, там таке якесь було пояснення, якщо я не помиляюся, якщо в інших випадках, можливо, що не було зв'язку з командуванням. Мені здається, якщо навіть ми порівнюємо ситуацію з Азовсталлю, наші боролися ледь не до останнього патрону, навіть коли не було зв'язку. І вони боролися під артилерійськими обстрілами і ракетними ударами, бомбовими ударами. А тут легко, тобто обстріли кораблями були, пам'ятаєте, це все було. І я теж, знову таки, повертаючись, коли вчора мені під дописом про цих 102 російських полонених пишуть, а от Зеленський здав в полон 2,5 тисячі маріупольського гарнізону. А який був вихід у людей, які сиділи в підземеллях комбінату Ілліча на той момент? Тобто і Азовсталь. Ну, реально. Ми в масі своїй, у всякому разі ті, хто народився ще в Радянському Союзі, ми всі перебуваємо під, ну якщо хочете, катком радянської пропаганди, де здатися в полон це було ганебно, де людське життя коштувало копійки, навіть не копійки, і де людське життя не було вищою цінністю. Я знаю, що є багато питань про повернення наших полонених з Маріуполя. Так, але якраз Курська операція, вона у всякому разі створює суттєвий обмінний фонд. Це теж вагомий, на мою думку, аргумент. Ну, тут цікавий ще про обмінний фонд момент, що ми ж знаємо, Росія не дуже хоче обмінювати наших захисників, зокрема, що стосується азовців. Але після цієї Курської операції, де росіяни там вже називають цифру понад 2,5 тисячі нашим військовослужбовцям вдалося захопити росіян в полон, перше проявили ініціативу, аби відбувся обмін полоненими. Це так кадирівці їх в полоні лякають? Я думаю, кадирівці чисельно менше їх лякають, а більше лякає присутність строковиків. Тобто батьки різні будуть хапати за горло місцевих чиновників і питати, чому наші діти, яким говорили, що вони не будуть воювати, вони опинилися в полоні. На вашу думку, ми як держава можемо дотиснути, щоб нам під час цього обміну, який, сподіваємося, відбудеться, повернули азовців? Я б дуже цього хотів. Вони на це заслужили. Хоча я розумію, що їхнє перебування в полоні – це страшна правда. І кілька десятків, щонайменше, захисників Маріуполя, російські так звані суди засудили до значних термінів ув'язнення, як вони ж хотіли зробити пародію на Нюрнберзький процес, але обмін на Медведчука керівників оборони Азовсталі зірвав цей, цей момент. Але дійсно, ну, ми маємо говорити про всіх захисників Маріуполя, тому що були випадки, коли значна кількість морпіхів потрапляла там в полон і, власне, захисники Азовсталі. Тобто це те, що на сьогоднішній момент потребує від українського керівництва чітких, максимально вивірених рухів. Керівник ГУР Буданов сказав, наші пріоритети в обміні військовополонених, кого першочергово будемо забирати додому, важкопоранені, тяжкохворі, всіх жінок, всіх, хто знаходиться в полоні довгий термін, всіх, хто був на Азовсталі, цивільні,
тому що Росія теж бере в полон цивільних, хоча це порушує всі конвенції, і кримські татари. Ми вже маємо чіткий, в принципі, алгоритм дій. 2,5 тисячі на 2,5 тисячі, мені здається, це би був наймасовіший обмін. Є прагнення обміняти, Україна хотіла б обміняти всіх на всіх. Бо у нас теж до того, до Курської операції, були полонені російські. В Росії теж, за різними оцінками, більше 5 тисяч українських полонених. Тобто такий обмін, ну, він був би і технологічно, і психологічно для України важливий. Хоча логістично і з різних інших причин це, звичайно, непросто. Ну, пане Євгене, коли почалася Курська операція, говорили, що одна з цілей – це Курська АЕС. І обміняти Курську АЕС на Запорізьку – ні. Це неможливо. Чи можливо? Ми тут опиняємось в своєрідній пастці нашого образу як країни, яка, попри все, дотримується норм міжнародного права. Тобто, ну, по-перше, росіяни при всій нашій зневазі до них не є космічно дурними, і вони цей сценарій, я думаю, достатньо прораховували з початком вторгнення. По-друге, витіснити, припустимо, Росгвардію з території Курської АЕС, якби наші війська туди дійшли, було б технічно можливо. Але підключити її до української енергосистеми – ні. Жодна МАГАТЕ на це не піде. Тут треба бути в цьому питанні реалістами, тому що і в МАГАТЕ є певні правила, і є, ніде правди діти, помітний російський вплив. Тому це суто психологічний фактор. Росіяни розглядають Запорізьку АЕС як один з елементів, як один з форпостів свого оборонного порядку на південному сході України. І тому вони, я думаю, насправді дуже не хочуть цього сценарію. Чи могли б українці продавити, це було б непогано. Але б я не радив захоплюватися якимось надмірним оптимізмом цього питання. Так виглядає, що в Курській області ми плануємо бути тривалий час. Ми вже створили там і першу військову комендатуру, але оце тривале перебування. Воно більше, так знаєте, на перспективу до другого саміту миру розглядається, на вашу думку? Я не бачу на сьогоднішній момент в контексті ситуації в Курській області, Путін називає це ситуацією, так? Угу. Вони там говорять про терористичну атаку. Ви знаєте, коли слухаєш заяви російських офіціалів, то лише підтверджується теза про те, що є брехня, велика брехня, безсоромна брехня і заяви російських офіційних осіб. Коли вони говорять про якийсь теракт, тобто ті, хто почав війну проти України, вони на спробу самооборони ефективно, вони говорять, що це теракт. Вони всіх тримають навколо за дурнів. Виходить, що так. Тобто, я з цього і виходжу, що переговори про припинення війни, тобто другий саміт миру, він не наближається. І якщо ми взялися за деміфологізацію Росії в такий спосіб, то маємо розуміти, що це не відбудеться одномоментно. От раз і все, так не буде. Мені сподобалося, як в них на ефірі пропагандистів російських це пояснюють, кажуть, ну це ж тільки Курська область, нам, звісно, треба своє населення вивезти, вплоть до останньої бабки, пряма цитата, але це ж тільки Курська область. Подивіться, яка велика неосяжна Росія. Ви знаєте, це, до речі, цікавий підхід, він добре показує, що для Росії населені пункти, населення і все інше нічого не має значення. От якби їхні громадяни могли в силу свого, даруйте, куцого світосприйняття усвідомити, що на місці Курської області може бути Московська область, тоді, я думаю, вони б заспівали зовсім по-іншому.
Але це питання, ну, будемо сподіватися, історичної перспективи. Ну, бачите, і вони роблять все можливе, щоб про це не заспівали, зокрема, там, в Московській області, чи там в цих центральних їхніх областях. Тому що навіть от, як варіанти евакуації, вони розглядають не в Росію, оцю неосяжну, а в Запорізьку область, яка знаходиться під тимчасовим контролем окупантів. Ну, їм же треба показувати, що вони щось контролюють ще. Я з приводу перевезення в Запорізьку область, ну, не сприймаю це настільки однозначно, що це реалістичний сценарій, тому що їм зараз в будь-яку прикордонну область чи частково окуповану область України потрібно перевозити насамперед військові вантажі, а не мирних жителів, які навряд чи стануть до лав російської армії. Мені це, знаєте, трошки нагадує оцю історію, коли було АТО, і вони перевозили а-ля гуманітарний вантаж фурами, а там потім виявлялося далеко не гуманітарне військове озброєння для підтримки сепаратистів. Так, ці так звані білі конвої, білих КАМАЗів, це дійсно була саме спецоперація Росії. Якщо можна, ще з вами на фоні наступу України в Курській області з'являється матеріал від Wall Street Journal про те, що північні потоки підірвали українці. Зокрема, про це знав Залужний, про це знав Зеленський. Зеленський останню мить після дзвінка з Білого Дому намагався скасувати операцію, але нібито вже з виконавцями не було зв'язку. І ця пишуть журналісти з Wall Street Journal, що ідея народилася в барі під час спілкування військових з бізнесменами і за випивкою. Це такий, знаєте, ну, якийсь, як мені трошки, звісно, нагадує сюжет з якогось фільму, десь там, напевно, Квентін Тарантіно, щоб мав бути залучений, щось мені так здається, але... Як ви оцінюєте взагалі оцей матеріал від Wall Street Journal? Це показовий елемент рефлексивного управління, який здійснюють російські спецслужби. Вони з одного боку хочуть переключити увагу ситуацію в Курській області, показати, що щось могло б... Ну, вони перемикають грамотно, вони з того, що незвичайно, що Україна діє на території Росії, вони перемикають увагу на аварію з Нордстрімом, на ті вибухи, дійсно, які були сенсацією, воно так гарно виглядає, ці всі бульбашки великі. Але кілька важливих моментів. По-перше, перемикання уваги. Це зрозуміло. Ну, для того, щоб показати, що українці не можуть досягати успіхів без якихось внутрішніх конфліктів. Це брехня. Можуть. Друге. Уявний конфлікт між Залужним і Зеленським. Тобто вони цю тезу розвивали протягом кількох місяців, вони кинули зерна сумніву в президентську команду і вони добилися відставки Залужного. Але зараз Залужний працює в Лондоні і ми бачимо, що є у нього задатки достатньо ефективного дипломата. Третє, вони хочуть показати, що Україна спроможна піти на різні злочини для того, щоб цього добитися. Але вони демонструють, що вони просто не знають системи української влади. Тобто, коли вони говорять, що Залужний це зробив, а де були Буданов, де був тодішній керівник служби зовнішньої розвідки Литвиненко, який став секретарем РНБО, чи навіть голова СБУ Малюк, якщо ми вже... Тобто, спецслужби – це спецслужби. Відправити армійських офіцерів для цього, ну це виглядає просто... Ну там же просто... взагалі ціла версія, що це були цивільні люди, які занурювалися і це робили. Це ж теж такий важливий момент. Я думаю, що росіяни просто, вони створюють картинку, яка має в уяві багатьох людей перебити те, що відбувається на Курщині. І для них це головне завдання. А оцей матеріал, на вашу думку, може повпливати на наші відносини з Німеччиною? Вже прозвучали із Німеччини, із Сполучених Штатів заяви, що щоб не було в цьому випадку, це не буде приводом для погіршення відносин. Тому я в цьому питанні якраз спокійний.
Ну, здається, що росіяни намагаються якось, знаєте, як ви кажете правильно, відвернути увагу від подій в Курській області. Своєму місцевому населенню обмежують доступ до інтернету, а в світ кидають вкиди про те, що Україна – це там терорист. Ну, був ще один момент, коли тільки розгорталася атака українських військ Курської області, вони ну, вже, так би мовити, наближалися гіпотетично до Курської АЕС, спалахнула градирня, це елемент охолодження системи в Запорізькій АЕС. При тому спалахнула, ну так, дуже показово. Я впевнений, що це елемент російського рефлексивного управління. Вони в такий спосіб привертають увагу до можливої атаки на ядерний об'єкт, вони привертають увагу до проблеми мирного атома і говорять про це максимально гучно. На вашу думку, якщо нам вдасться ще і зробити прорив там в Білгородській області, це змінить ситуацію в Кремлі? Ні. Я думаю, що ситуація в Кремлі без того важка. Путін не довіряє своїм генералам, тому відправив туди свою довірену особу, такого собі Дюміна, який був його ад'ютантом, який займався приєднанням Криму до Росії, і тепер він там кризовий менеджер. Але там запроваджено режим контртерористичної операції в Курській, Брянській і Білгородській областях. Це означає, що оперативне управління силовими структурами взяли на себе ФСБшники. І це, очевидно, викликає незадоволення російських військових. Знову їх не поважають. Так, їх просто поставили на місце і все. Я просто себе зловила на думці, вони вводять контртерористичну операцію і до останнього намагаються не визнавати, що це війна. Звичайно, а вони не можуть визнати, що це війна. Якщо Росія визнає, що це війна, вона оголосить, наприклад, Україні війну, то вона поставить себе з Україною на один щабель, як держави в системі міжнародного права. Війну можна оголосити тільки рівному. Чому Україна свій час не оголошувала війну так званим ДНР і ЛНР? Тому що це був би шлях до їхньої легітимації, легітимізації. А Росія, це теж, вона діє в такий самий спосіб і не буде оголошувати війну Україні, вона буде знаходити будь-які форми, але говорити, що цієї війни немає. Ну і знову ж таки, вона визнає, що війна на території Російської Федерації. Так, ну це взагалі ганебно, ну держава з найбільшою територією в світі воює на власній території. Для багатьох росіян це національне приниження. І тому я не бачу причин, за якими ми можемо говорити про наближення переговорів, тому що це, ну, достатньо складна проблема. Пане Євгене, я вам дякую, що ви до нас зайшли в студію. Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, політолог та історик. Дякую за ваш аналіз. Дякую.